Fiat 500X 2015 RIG 2,4 мультиаер, двигун за сверловкою колектора. Повністю демонтувати з автомобіля колектор мені не вдалося. Отак я його таки вивів. Тут пів машини треба розібрати, чи мотор виняти, чи роздатку. Заклеїв скотчем головку напротив впускних бумажним і виготовив кронштейн. Ось такий атікер, прогнув його. Прикрутив до заводського болта, тут гайка була на масу, і тими болтами, які тримався колектор. Підв'язав хомутом до шланга кондиціонера тут внизу і хомутом до гальмівної трубки, щоб він більш-менш був жорстко. Тут без спецінструмента не обійтись. Тут такий автомобіль, що кругом треба спецінструмент. От метабо, шуруповерт з кривим 90 градусів, таким патроном спеціальним. Буду пробувати ним сверлити. Поролончик поставлений кругом тут в цих отворах. Включаємо пилісос. Отвори будуть 1-1, 1-2, 3-4. Отвір акурат вийшов нижче у цього прогіна. Сверлю другий. Сверло тонше спочатку беру. Тут так само. Патрона розвернути треба. Не сильно получається, конечно. І пилісосом. Нащупуєте оту точку ту. Добре. І аналогічно тут. Дуже малий доступ, бачите. Може навіть отак попробую. Вийшов в ребро, чуть-чуть не під тим кутом, але я думаю, це не є щось таке смертельне. Тепер більше сверло, сверла мусив я вкорочувати, вони тут просто розсверлюємо. Треба не напружувати кут, щоб більше сверло просто розсверлило і все. Щоб не змінило траєкторії. Може не сильно буде добре дивитись, але я в ютубі нічого не знайшов похожого навіть, як тут що робиться. То перша машина такого плана моя.
більше. Це такий редукційний пилісос, шланг точніше, і ще одненька. В ту сторону. Ви повинні відчувати, що не розсверлюєте інший отвір якийсь далі. Спеціальний вороток, такий проксон, і нарізаємо різьбу. Трапливим механізмом він. Різьба шістка. Вон стружки тут летить, видно, як пилісос її засмоктує. Дуже цікавий шурупокрут. І оцей вороток, його в комплексі от таку можна зробити штуку. О, щоб швидко викрутити. Чим цікавий цей вороток? Дивіться, шуруповерт крутиться вправо, в ту саму сторону, переключає шуруповерт в іншу. Все рівно, в яку б ви сторону не крутили ручку, навіть отак, м'ячик в одну сторону, переключили, м'ячик в другу сторону. Дуже зручна помагалка. Ну от і все, засверлені всі дюзи. Пробую, як сюди буде закручуватись, поки що без герметика. Обов'язково ту заусеницю треба там буде зняти. Я ж з пилісосом. Огонь. Жиклери на своїх місцях. До речі, якийсь попався, вроді би. Четвертий, то вже пора додому. Ні, тонший, точно тонший. П'ятерка попалась, треба шестерки під паркер. Відповідно, провіряються всі отвори. Де ти? А, тут. Той більший. Вороточок. О, під більший.
Посажу це все на різьбовий герметик, ще додатково замажу стекольним герметиком, з праймером, зі всім. Тут трудно доступне місце, для того, щоб не було ніяких... О. Все. Наразі по засверловушці можна крутити штуцера, ставити паркер-шланг і збирати машину. Колектор на місце. День роботи пройшов.